Усім привіт! Ми в Варшаві. Приїхали сюди на різдвяний ярмарок, тож дивіться далі наш різдвяний контент. З погодою нам не пощастило, дощить, а ми зараз прийшли на площу Ринок, яка теж прикрашена до свят. Козанка, так, не працює. Юля так і не захотіла зі мною покататися. З дощем я вже не покатаюся. Ну, так. Зараз підемо до ялинки. Ось така гарна ялинка на ринку від площі. Цього року ілюмінація в Варшаві була виконана в стилі ретро. Площі ще є такий дуже великий стіл, де можна посидіти з подружками або з друзями, випити філіжанку гарячого шоколаду або глінтвейну. Дуже прикольно. Ці крамнички в різдвяних прикрасах дуже красиві, а ми прямуємо до головної ялинки Варшави. Ось майже і дійшли до головної ялинки цієї зими, яка знаходиться на Замковій площі. Це Королівський палац, головна ялинка Варшави та колона короля Сигізмунда. Ялинка має висоту 27 метрів, голки зроблені з екофольги та виблискує вона 40 тисячами вогниками. Обов'язково ввечері прийдемо подивитися на цю красу. По місту багато фотозон різдвяних, телевізор, який показує мультфільми та програми. Сьогодні неділя і ми йдемо до Замкової площі. По дорозі потрапили на світлове шоу на фасаді палацу Сташиця. Дуже прикольно, колись у нас таке світлове шоу було у Харкові. Як інше життя. Ще одна фотозона. Одне з найпопулярніших туристичних місць у Варшаві – Президентський палац. Ми продовжуємо йти на промінь прожектора. Дуже прикольно зробили для таких, як ми, хто не дуже гарно знає Варшаву.
Респект. Багато різноманітних розваг, навіть концерт. Моніка Божин зі Сполем! Незважаючи на таку погоду, скільки людей. Ми вже на Замковій площі. Головна ялинка Варшави в жовто-блакитних кольорах. Наймасштабніший різдвяний ярмарок традиційно знаходиться біля Королівського палацу. Пішли дивитися. Ну що, будемо дивитися, що тут продають. Сир, змажений сир з журавиною. Хто ще не коштував, рекомендую, дуже смачно. Різні солодощі. На ярмарку можна придбати прикраси для ялинок, вироби ручної роботи з дерева, глини, текстиль з вишивкою ручною, шоколад. Домашній хліб, вироби з м'ясу, ковбаска. Багато різноманітних конфет. Прикраси та біжутерія. Фрукти в шоколаді та карамелі. Будемо собі замовляти смажений сир з журавиною. Thank you.
прямуємо до Баркану. Ми вже біля Баркану. Сьогодні погода ще краща. Злива. А ми йдемо на Ринкову площу. Дощ, нікого нема. А, злива, йде злива. Зараз подивимося, що пропонують придбати. Ковзанка, яка вже перетворилася в басейн навколо пам'ятнику Варшавської русалки. Різдвяні ілюмінації будуть працювати до середини лютого. Так що ще є шанс насолодитися цією красою. Придбали собі смажені каштани за 20 злотих. Куштували? Як вам? Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Всім па-па!